Житловий фонд підготовлений на 90%. Ціни комунальної власності більше 90%, ВСДВБ 89%, відомчі майже 91%. На виконання підготовчих та ремонтних робіт було залучено майже 83 мільйони. Соціальна сфера. На сьогодні заклади навчання завершили підготовку. Навчальні і дошкільні заклади, заклади охорони здоров'я підготовлені на 95,8%. В дружньому господарстві в населених пунктах у нас на сьогодні виконані ремонтні роботи на 91%. Підготовлена техніка, яка буде залучена для прибирання. Є у нас відставання по посипковому матеріалу, це по Полтаві. Ну, сподіваюся, що Полтава там є проблеми, у них виникли заключення договорів. Ну, я думаю, Ігор Олександрович, підскажете, що у вас виникло, чого з посипковим матеріалом виникли проблеми. В водопровідно-каналізаційному господарстві у нас на сьогодні 95%, каналізаційне майже 91%. Свердловини підготовлені на 90%. Теплові господарства, котельні у нас підготовлені 93%. Ті, що у нас органи місцевого самоврядування на 93%. Мережі 92%. Тобто той план, який у нас був по заміні аварійних мереж, ми майже виконуємо 92%. На виконання підготовчих ремонтних робіт на об'єктах теплопостачання було залучено 51 мільйон. Ну і залишається у нас проблемне питання, незважаючи на те, що вже майже 2 місяці пройшло після першої виїзної наради, яку ми виїжджали на котельню турбомеханічного заводу. На сьогодні, крім відновлення мережі, перевірка теплової мережі в спальному мікрорайоні, завезення котла, більше робот не проведено.